Привіт, друзі! Зараз на цьому відео ми з вами розглянемо стильні демисезонні чобітки для дівчинки від бренду Cat & Jack. Модель завищена, виготовлені зверху з поліуретану та гуми. Зсіваються з боку за допомогою засідки блискавки всередині з текстильною підкладкою. Підошва досить цупка та гнучка, ідеально буде підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Якщо вам сподобались такі модні та стильні чобітки, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині aeromami.com.ua. Там ви знайдете таблицю реальних замірів для того, щоб правильно підібрати розмір. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині.